липні відзначається Світовий день боротьби з алергією. Саме у цій порі реакції організму на різні алергени різко зростають, особливо у дітей. На даний момент переважають патології, які пов'язані з сезонною алергією. Тобто це є полінози, це є так звана інсектна алергія, це є алергія на укуси комах. Ну і дітки, які мають ускладнення після таких проявів алергії, це є приступи бронхіальної астми, це є гострі кропив'янки, атопічні дерматити та інші. Так, відділення заповнено. Порівняно з минулим роком, кількість постраждалих від укусів комарів дітей зросла на чверть. Найчастіше від цієї напасти потерпають малі діти. У них бар'єрна функція шкіри, певні імунологічні стан їх не дозволяє їм боротися з такими отрутами. І в них виникають різні прояви цієї інсектної алергії. Деколи після укусу комахи у дитини може бути сильна реакція. Ми потрапили в лікарню після укусу комара. На перший день в неї був набрік очка, на наступний день очко вже навіть не відкривалося, сильний набрік, почервоніння. Будемо гуляти тільки в день, вечірніх прогулянок таки більше у нас не буде. Будемо якось такими препаратами пшикати. Найбільший ризик реакції у дітей-алергіків. А якщо комаха кусає в очі, обличчя та шию, обов'язково до лікарів. Що має насторожити? Почервоніння, набряк, який наростає. І дуже важливо не упустити той момент, коли розвивається інфікування. Маленькі діти роздряпують шкіру, приєднується інфекція і може розвиватися навіть септичний стан. Тобто в такому випадку, якщо ви бачите, що це є гіперемія, набряк, не видно очей, набрякли очка, губа, особливо шия, зона шиї, це є небезпечна зона, маєте негайно звернутися до лікаря-алерголога. У 8-річної Роксоляни алергія на пилок, а цього року ще й укус комарів спровокував сильну реакцію. З вечора в нас почалася сильна стезотеча, личко запухло, ніжки дуже сильно зуділи, почали розчухуватись, і плюс комарики дуже сильні цього року почали кусати, сильно розчухуватись, і от така в нас сильна висипка почалася. Прояви полінозу, от хто з цим стикався, всі розуміють, наскільки погіршує якість життя дитини, а відповідно і всієї її родини. Дитина не може вийти на вулицю, в неї набрякають очі, ніс, вона чхає, в неї розвивається задишка. Якщо алергічні прояви має один із батьків, у дитини алергія буде з ймовірністю 30%. Якщо ця проблема в обох батьків, дитина матиме алергію, а вірогідність вища вдвічі. Дітки, які схильні до алергії, стають дорослими, народжують своїх діток. І такі дітки, на жаль, це патологія, яка успадковується, це генетично детерміноване захворювання. І такі дітки так само мають прояви алергії, в тому числі і полінозів. Алергія не лише значно знижує якість життя, але й може виявитися смертельно небезпечною. Тому варто лікувати цю недугу. Оптимізм в тому, що з цією патологією можна боротися і треба боротися. Перспектива є добра. Якщо лікувати, доглядати за дитиною, дотримуватися певних рекомендацій, звичайно, є шанс дитинці піти в дорослий вік здоровенькою. Для успіху лікування насамперед треба зменшити контакт з алергенами, пройти діагностику, лікар призначить індивідуальну специфічну терапію. Проби різними способами вони проводяться, дітей різного віку по-різному. Визначається причинно-значущий алерген, коли він є визначений, виключити цвітіння, перебування неможливо, тому проводиться такий спосіб лікування, це є специфічна імунотерапія. Власне, вона проводиться в амбулаторних умовах, тобто призначається за спеціальною схемою введення в організм дитини тих алергенів, які викликають в неї захворювання, це тривале лікування, але дуже успішне.